кварцевий чоловічий годинник SKMEI Champion. Корпус виконано з полікарбонату. Ремінець – це м'який, якісний каучук. Годинник має підсвітку. Щоб її увімкнути, потрібно натиснути праву нижню кнопку. Натискаємо. Підсвітка доволі яскрава, особливо у вечірній час доби. Щоб налаштувати годинник, натискаємо ліву верхню кнопку «Set». Починають моргати секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо праву верхню кнопку. Щоб перейти далі на хвилини та години, натискаємо ліву нижню кнопку. У нас починають моргати години. Верхньою переключаємо значення. Нижньою лівою переходимо далі на хвилини. Верхньою правою знову обираємо значення. Та нижньою лівою перемикаємо на місяць. Верхню налаштовуємо, переходимо нижньою на дату. Обираємо дату та натискаємо знову ліву нижню. У нас починають моргати квадратики над днями тижня, скорочена перша літера. Верхньою правою обираємо день тижня та натискаємо знову ліву нижню. Обираємо 24-годинний або 12-годинний формат часу. Лишаємо 24-годинний, натискаємо знову ліву нижню. І у нас знову починають моргати секунди. Отже, основний час ми налаштували. Для фіксації натискаємо верхню ліву кнопку. Основний час налаштовано. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо ліву нижню кнопку. Це в нас секундомір. Щоб запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, пішли секунди, мілісекунди. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити на нуль, натискаємо верхню ліву кнопку. Переходимо в наступний режим лівою нижньою кнопкою. Це наш основний час. Секундомір. Будильник. Щоб налаштувати будильник, будемо користуватись тим самим алгоритмом, щоб і налаштування основного часу. Натискаємо верхню ліву кнопку. Моргають хвилини. Верхньою правою налаштовуємо значення. Нижньою лівою перемикаємось між показниками. Для фіксації натискаємо ту саму верхню ліву кнопку. Щоб увімкнути будильник, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, ось тут з'явилось AUM, світиться таким світленьким. Це наш основний будильник. Увімкнено. Натискаємо ще раз. Бачимо тут скорочення CH. Це погодинний будильник. Можна як ввімкнути їх по одному, так обидва ввімкнути і обидва вимкнути. Все верхньою правою кнопкою. Ось так. Переходимо в наступний режим нижньою лівою кнопкою. Наш основний час, секундомір, будильник, таймер. Налаштовуємо точно за таким принципом, як і основний час. Натискаємо верхню кнопку ліву, щоб почали моргати години та хвилини. Верхньою правою налаштовуємо значення та перемикаємось між значеннями нижньою лівою кнопкою. Для фіксації верхню ліву натискаємо і все. Переходимо далі. Т2 – це наш dual time, тобто другий час. Він налаштовується точно так само, як і перший. Переходимо далі. І повертаємось до основного часу. Отже, годинник налаштовано. Годинник має 5 атмосфер водостійкості. Отже, з годинником можна плавати та занурювати його у воду. Зараз перевіримо. Занурюємо наш годинник в посудину з водою. Повністю, як бачите. Дістаємо. Бачимо, в нашому маленькому циферблаті секунди йдуть. Отже, годинник працює.